У селі Теса ахтелек провели заняття для дітей на майданчику місцевого реформатського садочку. Мета таких заходів, які разом зі спільним обідом проводяться два рази на тиждень, підсилити віру дітей. І намагаємося надати всю можливу допомогу. Так, ми започаткували ці заняття з дітками. Намагаємося зібрати дітей з багатодітних сімей та тих, хто залишився вдома, і організовуємо їм такі заходи. Так, вони можуть трохи відволіктися від війни, адже вони все бачать та чують по телебаченню та через інтернет. Ми навіть і не знаємо, які в них відчуття через ці події. І таким чином ми намагаємося їх налаштувати на Боже Слово, на те, що ми маємо Всевишнього, який захистить нас. Потрібно, щоб вони відчули це та мали надію. На сьогоднішньому заході діти поглиблювали свої знання про пасхальні свята. Ми намагаємося залучити дітей не лише нашої спільноти, але кожного. Два рази на тиждень вони долучаються до добра, отримують смачний обід та подарунки. Ми також намагаємося подарувати їхнім серцям благу звістку про воскресіння. Сьогодні вони вчили про події Варпної неділі. Батьки раді та вдячні. Діти приходять до нас із задоволенням. Лавента, якому 9 років із задоволенням приходить на заняття, і навіть приводить із собою друзів. ми робимо зарядку та граємося з нашими друзями. А ще молимося та вчимо про Бога. Мені тут подобається сьогодні. Зі мною мій друг я його запитав, чи не хоче піти разом зі мною. І він погодився: мені тут подобається. Після занять діти провели спільну трапезу. На кухні-садочку завдяки підтримці реформатської церкви та громади готують обіди для нужденних та людей похилого віку. Волонтери розносять їм теплі обіди два рази на тиждень.